Вперше в історії смертельна ДТП за участі безпілотного авто сталася у Сполучених Штатах. Таксі безпілотник Uber на смерть збив жінку. Інцидент стався в місті Темпі, штат Аризона. За даними поліції, загибла переходила дорогу у незозволеному місці. За кермом безпілотного авто перебував водій, але машина їхала саме на автопілоті. Це перший відомий випадок загибелі пішохода в аварії за участі самокерованого транспортного засобу. Керівництво Uber вже висловила співчуття рідним загиблої та на період розслідування припинило тестування безпілотних автівок.